Депутати Смілянської міської ради Тетяна Карло та Богдан Дубовський, котрі були затверджені радою на посади заступників міського голови Сміли, склали депутатські мандати. Про це 16 грудня на сесії Смілянської міськради повідомив голова Смілянської територіальної виборчої комісії Юрій Караваєв. Роман Уколов та Олександр Лисенко, котрі мали зайняти вакантні місця депутатів міськраді від ОПЗЖ та політичної партії «Європейська солідарність», відповідно, з різних причин також відмовились від депутатських мандатів. Тож, відповідно до чинного законодавства, виборча комісія розглянула заяви наступних кандидатів у депутати та прийняла рішення. До Смілянської міської територіальної виборчої комісії відповідно до частини 1 статті 283 Виборчого кодексу та постанови ЦВК номер 433 від 28 жовтня 2020 року надійшла заява від депутатів Смілянської міської ради з проханням про реєстрацію їх в якості депутатів Смілянської міської ради і повідомленням про відсутність у них інших представницьких мандатів і перешкод щодо здійснення повноважень депутатів Смілянської міської ради. Розглянувши вказані заяви, Смілянська міська виборча комісія постановляє зареєструвати депутатами Смілянської міської ради Шапошника Андрія Борисовича, член політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Немає? Меркулова Микола Леонідовича, член політичної партії «Європейська солідарність». Подивіться. Тож, отримавши посвідчення депутата Смілянської міськради, вже 16 грудня Микола Меркулов приступив до виконання депутатських повноважень.